Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працюють ведуча Анастасія Чичко і сурдоперекладач Надія Коцовська. І у цьому випуску дивіться про таке. Відзавтра у Тернополі частково запрацюють заклади харчування, банки і приватні стоматології. Таке рішення прийняв міський штаб для боротьби з коронавірусом. Тернопільська прокуратура обрала запобіжний захід трьом чоловікам, які впродовж 2 років викрадали ікони з церков. Їх триматимуть під вартою з правом внесення застави. У Тернополі у водія таксі під час керування стався інсульт, авто врізалося у сходи, пасажирка, яку він віз, не травмувалася. Відзавтра в Тернополі частково запрацюють заклади громадського харчування, об'єкти торгівлі їжею та напоями швидкого приготування, фінансові установи і приватні стоматології. Таке рішення прийняв сьогодні Тернопільський штаб для боротьби з коронавірусом, повідомив міський голова Тернополя Сергій Надал. За його словами, ці заклади та установи зможуть частково відновити роботу, якщо працівники і споживачі матимуть необхідні захисні засоби та якщо працівники дезінфіковуватимуть приміщення не рідше, ніж двічі на день. Фінансові установи працюватимуть за умови, що у приміщенні перебуватиме не більше одного відвідувача, а стоматологія – не більше одного пацієнта. Детальніше у сюжеті. Усі учасники засідання Тернопільського штабу для боротьби з коронавірусом підтримали 5 пропозицій щодо часткового відновлення підприємницької діяльності у Тернополі з 5 травня. Перше – надання послуг громадського харчування із застосуванням адресної доставки, доставки замовлень за умови забезпечення персоналу, захист обличчя, очей, рук та споживачів засобами індивідуального захисту, зокрема респіраторами або захисними масками, а також дотриманням вимог санітарної обробки приміщень не рідше, ніж двічі на день, температурного скринінгу працівників на початок роботи, безконтактної передачі замовлення, безконтактного розрахунку. Друге. Дозволити торговельну діяльність продуктами швидкого харчування, в тому числі кавою та гарячими напоями в одноразовому пакуванні, із забороною вживання їжі та напоїв на місці за умови забезпечення персоналу, захист обличчя, очей, рук та споживачів засобами індивідуального захисту, зокрема респіраторами або захисними масками, а також дотриманням вимог санітарної обробки приміщень не рідше, ніж двічі на день, температурного скринінгу працівників на початок роботи, безконтактної передачі замовлення. Третє. Продовження діяльності з надання фінансових послуг, діяльності фінансових установ за умови перебування в приміщенні не більше одного відвідувача, з використанням засобів індивідуального захисту – маски, рукавички, окуляри або щиток – працівниками та відвідувачами, а також дотримання інших санітарних та протиепідемічних заходів, прибирання з засобами двічі на день з відміткою в графіку прибирання. Четверте. Надання ургентної стоматологічної допомоги приватним стоматологічним клінікам, кабінетам виключно за умов наявності довідки, розміщеної на доступному для відвідувачів місці, про результати обстеження на COVID-19 методом ПЛР. Забезпечення роботи медичного персоналу в засобах індивідуального захисту, захисні комбінезони, окуляри, маски, щиток, відповідно до наказу МОЗ України номер 994. За попереднім записом не більше одного пацієнта в кабінеті. Голова Тернопільської громадської організації підприємця Галичини Ольга Шахін прокоментувала рішення штабу. Підприємці задоволені, тому що все, що ми домовлялися з міським головою, міський голова виконав свою обіцянку. В сьогоднішній день ми розуміємо, і відповідальний бізнес розуміє, що все-таки коронавірус є. І ми повинні нести повністю відповідальність, як ми, так і місцева влада. Ті вимоги, які виніс штаб, єдине, що буде трошки проблематично, це для стоматологів. Тому що вони повинні пройти тести і провіритися, чи вони не мають захворювання на коронавірус. З тими підприємцями, якими я розмовляла, вони сказали, що вони почекають 11 травня. Якщо 11 травня відкривають уже усіх майже, то вони почекаються таки до 11 травня, щоб відкритися разом з усіма підприємцями.
За словами епідеміолога обласного лабораторного центру Володимира Паничева, якщо підприємці дотримуватимуться вимог їхньої діяльності, які передбачені рішенням штабу, то відновлення роботи підприємців не спричинить росту захворюваності у Тернополі на COVID-19. Ті рішення, які прийняті сьогодні, вони знаходяться абсолютно у відповідності до чинних на сьогодні постанови Кабінету міністрів та розпорядження головного державного санітарного лікаря. Рішення прийнято на фоні стабільної ситуації в місті Тернополі. Я хочу нагадати, що щодобова реєстрація в місті у абсолютних цифрах виглядає таким чином, що це 4 плюс-мінус 2 випадки. Окрім того, захворюваність в місті Тернополі майже більша, ніж вдвічі нижча, ніж в цілому по області. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 30 квітня відбулася зустріч підприємців із міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Вони вимагали дозволити їм відновити роботу. А 28 квітня підприємці Тернополя влаштували автопробіг на захист малого і середнього бізнесу під час карантину. Про це повідомила організаторка автопробігу, голова Тернопільської громадської організації підприємці Галичини Ольга Шахін. За її словами, організували автопробіг члени громадської організації підприємці Галичини. Участь в автопробігу взяли близько 100 осіб. Містом колоною їхали понад 80 автомобілів. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Тим часом карантин в Україні продовжили до 22 травня, але з наступного тижня уряд запланував деякі пом'якшення. За словами прем'єра Дениса Шмигаля, нинішня ситуація з коронавірусом дозволяє відкрити парки і сквери. Можуть запрацювати салони краси, літні майданчики кафе і ресторанів, а також непродовольчі магазини. Водночас голова уряду розповів, швидше за все до кінця року в Україні діятиме адаптивний карантин, тобто в разі спалаху інфекції в окремому районі обмеження будуть запроваджувати саме там. Необхідно буде провести комісії ТЕП і НС в областях, провести нашу національну комісію з техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій і прийняти рішення в залежності від тої ситуації, яка буде на день 11 травня в тих трьох областях-лідерах, прийняти рішення щодо запровадження окремих обмежень, карантинних обмежень для тих регіонів, де епідеміологічна ситуація відрізняється і гіршою. Також Кабінет міністрів дозволив проводити планові операції, госпіталізації, які були заборонені під час карантину. Про це сьогодні розповів міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Час карантину вже складає близько 50 днів. І в нас дійсно є вже необхідність проведення планових операцій, в тому числі за життєвими показниками. Думаю, що завтра в нас в країні будуть дозволені проведення планових операцій, планових госпіталізацій. Ці госпіталізації для проведення операцій будуть здійснюватися виключно після тестування методом ПЛР. Прес-секретарка Тернопільської обласної університетської лікарні Ірина Кошель повідомила, що статистики, скільки мають провести планових операцій в закладі, наразі немає, оскільки за час карантину нікого не госпіталізували. Прес-секретарка Тернопільської дитячої лікарні Олена Года повідомила, що наказу про те, що можна буде госпіталізувати та оперувати пацієнтів, наразі немає, тому вона прокоментувати цей дозвіл не може. Директор Тернопільської третьої лікарні Юрій Лазарчук повідомив, що також немає наказу, і виконувач обов'язків головного лікаря Тернопільської районної лікарні також повідомив, що такої статистики не ведуть. Каже, з Національною службою здоров'я контракт уклали на 50 планових і ургентних операцій на цей місяць. Речник другої Тернопільської міської лікарні Віктор Кміта повідомив, що також такої статистики немає, але приймати хворих, які потребують планових операцій, заклад готовий. І директор Тернопільської обласної дитячої лікарні Григорій Корицький теж повідомив, що такої статистики в закладі немає. На Тернопільщині 28 нових лабораторно підтверджених випадків коронавірусу за добу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, летальних випадків за добу не було. Загалом, за його словами, в області 896 випадків коронавірусу. Із хворих 838 дорослих і 58 – це діти. 159 жителів Тернопільщини вже одужали, 15 осіб померли.
Найскладніша ситуація – це в Кременецькому, Монастириському і Шумському районах. В Кременецькому районі у нас за добу додавалося 7 випадків, і загальна кількість постраждалих складає 256. В Шумському районі за добу додавалося 5 випадків, і загальна кількість постраждалих складає 107. І в Монастирському районі теж за добу додавалося 5 випадків, і в Монастирському районі загальне число постраждалих – 183. Хочу наголосити на тому, що із 256 випадків в Кременецькому районі 139 припадає на Почаїв, це 54,3% захворюваності від цього Кременецького району. А Кременецький і Шумський райони разом дають 40,5% всіх випадків, зареєстрованих в області за весь період спостереження. На сьогодні статистика по районах виглядає так. Як сказав Володимир Паничев, найбільше хворих залишається у Кременецькому, Монастирському і Шумському районах. Найменше хворих зараз у Бережанському і Зборівському районах, там по троє хворих. Загалом, за словами Володимира Паничева, у Бучацькому районі 62 хворих, у місті Тернополі 74 випадки COVID-19, у Чортківському районі 50, у Заліщицькому 43, у Козівському 25, у Лановецькому районі 19 випадків, у Збаразькому 14, у Борщівському та Гусятинському районах по 13 випадків. У Тернопільському районі 12 хворих на COVID-19, у Теребовлянському – 10, під Гаєцькому – 5 і у Підволочиському районі – 4. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 418 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні у нас 12 331 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. Із них 1619 пацієнтів одужали, померли 303 людини. Серед інфікованих – 2387 медиків і 855 дітей. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є в кожній області України. Найбільше на сьогодні залишається у Чернівецькій області, там 1887 хворих. Далі йде місто Київ, 1535 випадків. І на третьому місці Івано-Франківська область, там 984 випадки COVID-19. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці, 896 випадків. І найменше хворих у Луганській області, там 37 хворих. Тернопільські оперативники затримали трьох членів угрупування, які викрали з церков майже 500 ікон. Спецоперацію провели в Одесі, про це повідомив начальник Нацполіції Тернопільської області Олександр Богомол. За його словами, чоловіки впродовж 2 років грабували церкви у 5 областях України, 6 храмів обікрали на Тернопільщині. Сьогодні підозрюваним обрали запобіжний захід – це тримання під вартою і з правом внесення застави. Більше 1 мільйона гривень для кожного, розповів прокурор Тернопільської області Петро Бойко. Більше про це у сюжеті. Це кадри із затримання підозрюваних в Одесі. Операцію проводять слідчі Нацполіції Тернопільщини, працівники відділу розслідування особливо тяжких злочинів та бійці спецпідрозділу КОРД. Після затримання підозрюваних поліцейські вилучили в них 4 автомобілі, комп'ютерну техніку, зброю та набої. Прокурор Тернопільської області Петро Бойко розповів, до групи, яка викрадала та збувала ікони, входили 7 осіб. Організували бізнес 2 уродженців Молдови, каже Петро Бойко. Серед їхніх спільників – мистецтвознавці, юристи та люди, які допомагали в пошуках та збуті краденого. Викрадені речі продавали колекціонерам на аукціонах. Петро Бойко розповів, за одну ікону отримали від 150 до 300 тисяч гривень. Було задокументовано механізм діяльності цієї групи. Там були розподілені ролі, тобто були і фахівці, які мають, так би мовити, гарний багаж знань про історичні цінності, зокрема ікони, про їх цінність. Тому вони займалися підшуковуванням конкретно місць, де можна, так би мовити, зручно для крадіїв здійснити проникнення до таких об'єктів і безпосередньо заволодіння історичними пам'ятками. Це храм святих апостолів Петра і Павла в селі Залужжя Шумського району. Звідси, за словами настоятеля церкви отця Петра Бойка, торік викрили 2 ікони. Ікона Володимирської Богоматері та ікона Пресвятої Трійці, які були отут розміщені зліва і справа, а також 2 хрести.
А це Свято-Покровський храм у селі Залісті з Бараського району. Його обікрали наприкінці жовтня 2018 року, розповів настоятель храму Андрій Гарасим. Злочинці вночі проникли через це вікно і викрали дуже цінну для нашого храму села ікону Почаївської Божої Матері. Останню крадіжку підозрювані організували вночі 30 квітня цього року. З храму в селі Михайлівка на Вінниччині викрали три ікони 1860 року. Розбудила мене моя жінка, моя матушка, каже, батюшка, 5 годин ранку. Піднімається, бо, каже, обікрали нашу церкву. Ми з сином під'їхали до машини, до храму, побачили, що церква відкрита. Коли ми зайшли, син зайшов, тому що ми не заходили, зайшов в храм і сказав, батюшка, сам перед, три ікони не стали на іконостасі. Викрадені ікони надіслали на Одещину для реставрації. Підозрюваних затримали, коли вони отримали ікони на пошті, каже начальник Нацполіції Тернопільської області Олександр Богомол. За його словами, на сьогодні слідчі довели причетність групи до 20 крадіжок з храмів Тернопільської, Вінницької, Одеської, Львівської та Чернігівської областей. Це цех, в якому реставрували крадені ікони. Під час обшуку в приміщенні знайшли близько 600 церковних предметів, серед яких понад 450 ікон 17-19 століть і старовинні книги. Розповів начальник департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції України Андрій Рубель. За проміжок часу 4 місяці ми задокументували близько 20 епізодів скоєння злочинів, які відбувалися на всій території України. Звісно, ми їх, цих затриманих осіб будемо перевіряти на причетність до скоєння злочину більшої частини, які є зареєстровані на території України. Організатору та виконавцям повідомили про підозру в крадіжках, вчинених у великих розмірах, і проникненні в приміщення. Це частина 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Вона передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років. На сьогоднішній день важко зараз сказати, широке коло, верніше, неможливо це сказати, яке коло злочинців, їхня участь, тому що оперативники працюють, слідчі працюють, повірте, вони працювали декілька місяців і далі продовжують працювати. Кожен, хто буде в цій злочинній схемі, ми постараємося, щоб вони були притягнуті до відповідальності. У Тернополі автомобіль служби таксі виїхав на зустрічну смугу і врізався в будинок. Аварія сталася близько 15-ї години на проспекті Степана Бандери поблизу зупинки «Стадіон», розповіла суспільному речниця патрульної поліції області Катерина Василига. За її словами, у водія авто під час руху трапився інсульт. Чоловік не впорався із керуванням. Це будинок на проспекті Степана Бандери номер 9. Тут працює слідчо-оперативна група. За словами жителя цього будинку Михайла Малиновського, автомобіль служби таксі пошкодив вхід до будівлі. Сказали, що водію погано стало, він їхав знизу. Як він, правда, тут оказався, стоп, бачу, не зачепив електричний, зачепив нам тільки тут, трошки вхід пошкодив. Тому я і вийшов. Він мав пасажирів, правда. Де пасажири, я не знаю. На місце події прибули колеги водія. Вони від коментарів відмовились. За словами речниці патрульної поліції області Катерини Басалиги, пасажирка, яка перебувала в автомобілі, не травмувалась. Як повідомила старша лікарка зміни швидкої допомоги Вікторія Андріуці, 58-річного чоловіка госпіталізували в неврологічне відділення психоневрологічної лікарні. Він не травмований. Кількість донорів крові під час карантину зменшилася на третину. Про це сьогодні розповів виконувач обов'язків генерального директора Тернопільського центру служби крові Петро Лучанко. За його словами, до карантину в обласному центрі служби крові за місяць були в середньому 800-900 донорів, зараз 250-300. На сьогодні область компонентами крові забезпечена на місяць, каже Петро Лучанко. На сьогоднішній день кількість донорів в області і нашому місті зменшилась приблизно в 3 рази. Питання в тому, що люди переживають, бояться заразитися через кров чи здати кров. Зараження через кров неможливе. Центр служби крові в Тернополі забезпечений всім необхідними розхідними матеріалами, дезінфікуючими засобами, забезпечені масками. У нас є відповідний банк компонентів і препаратів крові. Але банк – річ така, його треба постійно поповнювати, тому що кров, вона має терміни зберігання. Ми відкриті з 8:30 до 1:00 заготовляємо кров
Люди, які мають 18 років і більше, можуть до нас приходити. У нас вимірюється температура вимірюється у кожного, хто прийшов на здачу. Дивляться лікарі, обстежують. І тому ми в тому відношенні спокійні. Ми закликаємо людей, які можуть, хочуть чимось допомогти. Завжди ми раді і їхній присутності, і здачі тої необхідної кількості. І понад 26 тисяч жителів Тернопільщини до завтра, 5 травня, отримують соціальну допомогу. Загалом це майже 25 мільйонів гривень. Про це сьогодні розповів директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. За його словами, гроші отримують ветерани війни та члени їхніх сімей, в'язні концтаборів, ті, кого вивезли на примусові роботи до Німеччини. Виплачують ці гроші відповідно до постанови Кабміна, яку прийняли 19 лютого цього року, каже Вадим Боярський. Для осіб з інвалідністю внаслідок війни першої групи – це 4120 гривень, другої групи – це 3640 гривень, третьої групи – це 3160 гривень. Для учасників бойових дій – це 1390 гривень. Для членів сімей загиблих – 900 гривень. І для учасників війни – 570 гривень. Хочу зазначити, що ця допомога виплачується включно до 30 вересня. Тобто, якщо по тих чи інших причинах ветеран війни не отримав цієї допомоги до 5 травня, він може звернутися в місцеве управління соціального захисту для вирішення питання і виплати цієї допомоги. Разом з тим, хочу наголосити тим учасникам бойових дій, які не є пенсіонерами і які не отримують пенсії і не служать в військових частинах, щоб звернутися до місцевих райвійськоматів для того, щоб зафіксувати своє звернення і щоб військомати включили списки для передання для місцевих управлінь соціального захисту для виплати такої допомоги. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 20:30 і залишайтеся з нами далі в прямому ефірі «Тема дня».